26 березня о 19:00 Дніпровська філармонія запрошує на прем'єру музичного шоу «Караоке по-італійськи». Хто з вас не полюбляє італійську музику 80-х років? Хто не насолоджувався мелодійності та ритмами? Не запалював танцпол із виконавцями 80-х? Запрошуємо запалити вечір разом із артистами Дніпровської філармонії. Дніпровський національний академічний українсько-музично-драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченко запрошує всіх на музичну казку на одну дію під назвою «Котигорошко». «Котигорошко» – один із образів переможця над лихом, хворобою, негараздами в українському фольклорі. У його образі народом втілені такі риси, як богатирська сила, стійкість у боротьбі проти ворогів, вірність та кмітливість. Початок о 12:00. У Дніпровському академічному театрі драми і комедії відбудеться комедія на дві дії за п'єсою Марка Камолеці під назвою «Лазаня по-французьки». У цій комедії всі так загралися, що часом не можуть згадати, хто вони і кого повинні зображати. Спектакль розрахований на широку глядацьку аудиторію, адже кожній людині потрібно іноді добре посміятися. Початок о 19:00.